Донецьк зазнав краху двічі. Вечором на стадіоні «Шахтар» та вночі перед телевізором. Бронзовий призер чемпіонату «Металург», здавалося, і не мріяв про загальний успіх. Донечани віддалися Пармі легко, буденно. Так, 0-3 у порівнянні з торішніми 0-8 від Вердера – це прогрес майже в три рази. Статистично наступний рік нам пророчить вже почесні мінімальні поразки. Ця поразка закономірна. В цілому ми слабіші за Парму, хоча й рухаємося в правильному напрямку.